Сергію, вітаю вас. Ми зараз перебуваємо на Покровському напрямку, але почати цю розмову насправді я би хотіла, поговоривши про замах на вас. Як взагалі ви, як ваша родина, адже підозрюваний вже, як відомо, жив прямо в вашому будинку? Так, загально все добре. Родина в гарному гуморі. Я так само. Були інтерв'ю, коли я піднімав вже цю тему, тому що насправді це не перший замах, який планувався на мене. Єдине, що ще раз хочу подякувати Службі безпеки України, ще раз хочу подякувати Василю Васильовичу Малюку за надзвичайний професіоналізм і за ту роботу, яку роблять. Дуже багато замахів на різних військових, журналістів, волонтерів і так далі. Пересікає наша Служба безпеки, і про багато епізодів ми навіть не знаємо. Про ту величезну роботу, яку роблять наші силовики, ми навіть не знаємо, але я вас запевняю, що ця робота надзвичайно важлива, надзвичайно професійна, і ще раз дякую. А на якому етапі вдалося виявити цього підозрюваного? Я не знаю, наскільки я можу розголошувати прямо всі деталі, але скажу так, я почуваю себе в безпеці, я відчуваю, що моя родина в безпеці, тому в мене все добре. Зараз ваш батальйон тримає ділянку в бік Дніпропетровщини, росіяни сюди намагаються просунутися. Вони, що цікаво, що, наприклад, на початку року вони змістили навіть свої удари з Покровська, сунувши в бік Дніпропетровщини. Чому от їм дуже важливо, так важливо перейти оцю адмінмежу? Хочу вас трошки поправити. Восени минулого року от росіяни взяли напрямок Дніпропетровську область, і вони туди рухались. Тобто наш батальйон по мірі просування ворога, він постійно знаходився, наш батальйон, наша бригада, постійно знаходилась на напрямку основного удара противника. Я про це говорив, я про це скажу ще раз. Єдине, чому наша бригада відступала назад, це через те, що нам обрізали фланги. Через те, що там не буду називати бригади, для того, щоб нікого не ображати, для того, щоб не розводити це, але загально, що в нас наші сусіди не витримували натиск і нашу бригаду обходили. От таким шляхом ми дійшли до адмінкордону з Дніпропетровською областю. План противника як був, починаючи там від Селідова, і коли вони почали обходити Селідова, закінчуючи теперішнім часом, коли вони далі намагаються обрізати Покровськ і з півночі, і з півдня. Тому, чому важливо? Звичайно, це політична історія. В першу чергу, там стратегічної важливості Дніпропетровщини немає зараз, там декілька сіл ні на що не впливнуть. Але загально противник зможе казати, що він знаходиться вже на Дніпропетровщині, і це буде там політичні торги. Я вважаю, і більшість моїх друзів військових вважають, що все одно основна ціль для противника – це оточення Константинівки, Слов'янська, Краматорська, Дружківки і так далі. Тобто зараз є загроза великого оточення і захоплення Покровська. В подальшому вони будуть рухатись в напрямку Добропілля для оточення Дружківки і всієї агломерації Слов'янської. Наразі росіяни не перетнули адмінмежу? В нашій смузі ні, але є смуги, де перетнули. Угу. Ну, в смузі бригади ні. Хочу поговорити про сам Покровськ. В Покровськ зайшли ДРГ. 7-й корпус, який тримає оборону Покровська, повідомив, що місто зачистили від ДРГ, але чи залишається ця загроза, чи можуть вони знову-таки спробувати заходити туди в місто саме розвідувальними групами? Це питання, знову ж таки, про яке я казав. Є бригади, які стоять досить довго на Покровському напрямку. Це і десантники, це і піхота, це і СБС в нашому випадку, які стійко тримають лінію, у яких є чіткий бойовий порядок. Є, на жаль, бригади ті, які по факту вже понесли втрати, і вони не мають тої боєздатності, яка була раніше. І от конкретно в цих випадках їх доводиться підсилювати додатковими силами. І знову ж таки, ми зараз кажемо конкретно за Покровськ, а не за Дніпропетровщину, за вихід в Дніпропетровську область. То да, там справді була одна проблема, коли ворог зміг проникнути через
дірки в бойовому порядку, і їх досить швидко зачистили. Всіх вбили, в Покровську точно ворога зараз немає. І перед Покровськом, знову ж таки, виставили в тій дирці, виставили нормальну оборону і все буде добре. От, власне, хотіла про це саме поговорити, що ДРГ змогли зайти через те, що в одній з бригад Умовно ДРГ. Тобто ми це називаємо ДРГ, по факту це піхота. противник намагався зайти групою в 50 осіб. Група, по-моєму, 16-17 осіб змогла зайти в місто. Ну, і силами Альфи, силами різних спецназів і 425-го полку противник був дуже швидко зачищений, вибитий, там навіть були полонені, тобто які все це розказали, тому я не бачу там проблем зараз в Покровську. І знову ж таки, оцю дірку, через яку в них була змога зайти в місто, вона закрита зараз, і ворог там несе величезні втрати при повторних спробах. Угу. Але продовжуючи тему з браком людей, власне, ДРГ проникли через те, що в одній з бригад закінчилися люди. Чи може, власне, це стати причиною якоїсь трагедії для Покровська в майбутньому? Наскільки складна зараз проблема з нестачею людей? Тут не зовсім правильно, не зовсім коректно казати проблема у Покровська, яка трапиться. Якщо в нас не буде людей, проблема буде в Україні. І питання, що да, насправді бригади багато які знекровлені, багато несуть втрат і тримаються з осадних сил. І реально тримаються я навіть не знаю, за рахунок чого. На морально-вольових, і якщо їх прорвуть, і у ворога буде успіх на оперативну глибину, то доведеться людям, ну окей, зараз там не хочеш захищати Покровськ, завтра будеш захищати Павлоград. Не захочеш захищати Павлоград, завтра будеш захищати Дніпро. Не захочеш захищати Дніпро, там, через якийсь час будеш захищати Київ. Не захочеш в Київ їхати захищати, будеш захищати Львів, Рівне, Вінницю. Ну, тобто, воно, в принципі, все закономірно. Людей справді мало. Піхотою бути дуже важко, але все одно люди є, мобілізація продовжується, СЗЧшники повертаються у стрій. До вас повертаються? Повертаються, так. Ну, СЗЧшники з інших підрозділів так повертаються. У нас це, в принципі, зараз основна частина, звідки ми беремо людей. Плюс досить непогано себе показує шквал, це колишні ув'язнені, які досить сильні на полі бою. Як ви думаєте, у самому Покровську будуть міські бої, чи росіяни продовжуватимуть все-таки з флангів обходити місто? Вони спробували зробити пробний штурм такий. Якщо б в них був би успіх, якщо б вони змогли б там почати накопичуватись, то, звичайно, це б довело б до подальших городських боїв. Зараз їх знищено, я думаю, що вони будуть продовжувати тактику обрізання, бо в них, в принципі, є успіх і з північної частини, і з південної частини міста. Тому, я думаю, для них пріоритет це буде якраз спробувати обрізати логістику і в подальшому вбирати місто без бою. Власне, про північний напрямок, про північний фланг хотілося б ще поговорити, яка там зараз ситуація, наскільки ця ситуація критична і чому росіянам вдалося прорватися прямо до Родинської? Ситуація складна всюди. Тобто, там, по моїм даним, з моєї інформації, на південну частину угрупування в 100 тисяч у ворога, на північну в 120 тисяч. Тобто 220 тисяч на оці бригади, ті, що зараз стоять на обороні Покровська. Яка ситуація? Ситуація всюди надскладна. Вона надскладна за рахунок того, що у противника людський ресурс в рази більше, ніж у нас. Як ви думаєте, оця північна клішня зараз, північний фланг небезпечніший за південний для Покровська? Важко сказати. Якщо зараз тут в них буде вихід умовно, до блокпоста Донецької області, до Стели,
да, то логістика буде дуже ускладнена там, навіть в напрямку Добропілля вже. Якщо вони зараз заберуть Білицьке, Родинське повністю і заберуть ті терикони, знову ж таки логістика зараз і взагалі пересування і перебування навіть в тому Добропіллі, вона надзвичайно небезпечна, тому що FPV долітають по місту, вони б'ють і по цивільним, і по магазинам, і по будинкам. Тобто в Добропіллі, хто зараз буває, розуміє, наскільки там небезпечно. Важко оцінити, де буде гірше, в плані того, що все одно всюди знаходяться наші військовослужбовці, і десь ми будемо більш ефективно зупиняти, десь менш. Тобто це залежить, знову ж таки, конкретно від підрозділу, якому випаде тримати основний напрямок удару противника. Угу. Власне, логістика в Покровську вже дуже складна. Ми кілька днів тому їздили в місто. На дорозі вже спалені автомобілі, і військові, які саме в Покровську кажуть, що бувають такі дні, коли кожна друга машина фактично розбивається. І, власне, це логічне запитання, чи буде Покровськ оточений, чи загрожує йому оточення найближчим часом? Найближчим часом важко сказати, але чи загрожує, звичайно, так. Абсолютно так. Як ви думаєте, чи буде от нашого командування оця воля сказати так на вчасний вихід з міста? Тому що там дуже багато оборонців і в Мирнограді, і в Покровську, щоб вони не опинились в оточенні. Виходячи з моєї інформації, які саме там знаходяться військовослужбовці, тобто їх фах, то я думаю, що все ж таки їм точно дадуть змогу відійти, якщо буде така потреба. Хотілося б бачити більше піхоти. Чим більше піхоти, тим краще, звичайно, зараз. Тому що, знову ж таки, сам Покровськ, після Бахмуту ми розуміємо, що таке міські бої, які це втрати, і там 4-6 людей не зможе тримати величезний будинок. Це дуже складно. 4-6 людей може тримати легко посадку. Якусь пряму нешироку посадку, і це з них можна навіть зробити 2 позиції. Тобто нам набагато вигідніше воювати до Покровська. Нам набагато вигідніше не дати їм обрізати місто. Що в самому місті? Та я думаю, звичайно, дадуть можливість відійти. Дай Бог, щоб в нас були сили воювати в міських боях, але я поки цього не бачу. Там у нас є спецназ, але наскільки його вистачить, я не знаю. Цього відрядження ми тут пересуваємося Донеччиною. Я звернула увагу, що дуже багато сіток антидронових натягують, і це прямо приємно здивувало, бо їх натягують в тилах. І йде якийсь рух з підготовкою, здається, цього напрямку. Але чи не запізно? От як тут взагалі з підготовкою цих дальніх рубежів? Десь запізно, десь не запізно. Тобто цю дорогу, я думаю, ви кажете зараз за дорогу на Крам, то я думаю, що це хороша історія. І якраз зараз там більш-менш безпечно їздити. Якщо ми кажемо за сам фронт, шкода, що таких сіток немає в тому самому Покровську. На в'їзді в Покровськ, і ви, якщо приїжджали, бачили ту кількість засад з FPV, які там стоять, невзірвані FPV і так далі. Тому... Так, і снаряди розкидають. Десь запізно, десь навпаки вчасно почали робити. Класно, що ми до цього вже дійшли, і класно, що ми це робимо. І це дуже важливо. Я спілкувалася з військовими, які тримають північну ділянку, зокрема північну, тому що Покровськ вже перейшов на корпусну систему. Ми знаємо, що 7-й корпус тримає оборону Покровську, а північна складніше, зокрема з управлінням. Традиційно піти зайняти оборону в селі, де вже сидять росіяни, про це командування не доповідає, чи не знаю, знову ж таки, проблеми знизу, в тилу ворога тримати оборону. Як на вашій ділянці? Чи є, знову ж таки, оцей хаос з управлінням і нерозумінням вищим керівництвом ситуації на фронті? В нас проблем зараз немає ніяких, тобто і вище керівництво, і там середня і нижня ланка, вони чітко розуміють бойовий порядок, який стоїть, чітко розуміють смуги, хто за що відповідальний, чітко все поділено, там, зони спостереження, вогневого ураження і так далі і тому подібне. Тобто ми тут настільки давно, що
ми можемо один одному допомогти. Я просто, якщо мені треба відпрацювати конкретно десь по ворогу, і він знаходиться не в моїй смузі, я знаю, кому набрати, яка гармата туди буде наведена, або який міномет, або який FPV туди дістане. Тобто з цим проблем взагалі в нас немає. Єдина проблема, да, з кількістю людей, але загально це відома проблема для всіх. Тобто люди на позиціях знаходяться надто довго, ми їх не можемо міняти. І людина, яка повертається, якщо з позиції виходить поранена, то в стрій повертається дуже нескоро. Через те, що там людина, якщо в нього там уламкові поранення або там кульове, але те, яке залікується і він зможе далі продовжити військову службу, в нього є дозвіл завжди на відпустку за станом здоров'я, спочатку на лікування. До речі, з лікуванням є проблеми через те, що дуже часто після госпіталів люди повертаються недоліковані. Тобто вони фізично не можуть виконувати задачі, фізично не можуть піти далі на позиції, їм кажуть, що вони вже БГ, насправді ні. Тобто це велика проблема, і ми обов'язково і в таких випадках, і взагалі, коли людина пережила тяжкі бої, після поранення ми даємо відпустку за станом здоров'я, далі людина ще має 30 днів офіційної відпустки. Тобто люди їдуть відпочивати для того, щоб вони повернулися і змогли далі виконувати ефективно бойові задачі. Ті люди, які знаходяться на позиції, на жаль, деяким доводиться знаходитись по 20 днів, деяким доводиться знаходитись по 30 днів на позиції. І після того, як знову ж таки він вийде на відновлення, то потім треба досить нормальний час для того, щоб він повернувся на позиції. Який у вас тут був рекорд у піхотинців на позиціях? Конкретно у нас, не буду казати, загально були там люди в інших підрозділах, які стояли по 67 днів і по 70 днів. У нас такого не було, але все одно у нас досить цей. Ну, просто я не хочу нікого образити. Я знаю там точно, що були хлопці, які стояли по місяцю, але, можливо, я когось забув і були там хтось стояв там 36 днів, 38. Тобто не буду казати точно дату, щоб не обманювати. Ситуація печальна. В деяких підрозділах буває 100 і плюс днів, на жаль, для піхотинців через складну логістику. Дивіться, тут питання не в тому. Є місця, є фронт, там, де моїм хлопцям сказати, що хлопці, ми стаємо на 100 днів отут на позицію, і тим паче влітку, і ми будемо раді. Є позиції, на яких часто приїжджають з Запорізького напрямку, з Херсонського напрямку, або навіть з Харківського напрямку. Часто приїжджали люди сюди, готувалися на позицію мікроволновку тягнути, чайники. Ну, розумієте, що ти їм тут воду дроном завозиш, бо по-іншому ніяк. І це гарки, а він думав, що він туди з мікроволновкою поїде. Понятно, що я бачив, були дуже жорсткі бої в Бахмуті тоді. Ми тоді тримали дорогу життя. На позиції, понятно, що дуже важко просто з бліндажа, вибачте, в туалет було вийти, бо ти відразу попадав під обстріл, до противника в тебе було 30-40 метрів, у вас починались перестріли. Для того, щоб, вибачте, по 50 вийти, треба було 2 магазини вистріляти в сторону противника, і тоді ти виходиш по 50. А загалом це робиться в бутилки і так далі, і тому подібне. Я просто для того, щоб максимально погрузити. І потім нас з дороги життя батальйон переставляють, тоді це під Кліщівкою, біля Турецького. Були позиції, там водоканал якийсь був. Коротше, ми приїжджаємо на позицію, а я їду, теж Бахмут, під Бахмутом, все там, фортеця Бахмуту, герої і так далі. Ми їдемо, я бачу, жодного розриву нема. Він каже, так, тут обережно, тут це зараз небезпечно, це швидко пробігаємо. Я бачу, що там взагалі нічого не відбувається. Заходжу на позицію, люди сидять в трусах, мангал, шашлик смажиться. Хоча до противника там недалеко, умовно, було. Там треба було через цей канал
ну, може, метрів 60-70, можна було там із підствольника до них дострілити, ну, може, метрів 100, окей. З підствольника можна було туди дострілити, і там ворог був, але він ніяк не перейде. І такий пагорб. Все, вони сидять, смажать шашлики, смажуть це, і вони кажуть, пацани, ну тут дивіться, тут, в принципі, нормально, вони, більш-менш, але от небезпечно оце робити, оце. Я розумію, що ці люди зараз звідси підуть туди на дорогу життя. І, ну, понятно, що вони ніяк не пристосовані. Понятно, що вони взагалі не розуміють, що таке війна, як буде, і ну, людина просто до позиції не дійде. У більшості випадків, якщо там командир не включиться, якщо це для командира був не відпочинок, оці 100 днів, за які ми кажемо, повертаємось до кількості знаходження на позиції. Якщо 100 днів це було не відновлення, а це були в його розумінні сильні бойові дії на найгарячішому напрямку, то тут робити нема чого. Ти тут і тиждень не проживеш, і 3 дні не проживеш, ти до позиції не дійдеш. Війна стає дуже жорстокою до піхотинця. Як в таких умовах мотивувати людей йти в піхоту? Важко дуже. І тут велике питання в чому, що хотілося б, щоб ми більше воювали дронами, хотілося б, щоб ми більше воювали НРК, хотілося б, щоб в нас там більше воювати якимось спецзадачами, виходити, робити засідки, затягувати інженеркою щось, скидати з дрону інженерку. Але ми розуміємо, що без піхотинця це все нічого не варте. Якщо немає смуги, там, де стоїть піхота, там наша земля. Там, де літає наш дрон, то ми можемо літати і на Владивостокі. Ну, тобто тут така історія. Мотивувати важко. Єдине, що я вважаю, що піхотинець – це найскладніше, найблагородніше і найнедооцінюваніша там в розумінні багатьох людей праця, але ну, це реальні герої, це тобто реальні титани. І там часто люди, які коротше, навіть не хочу там нікого ні з ким сваритись, так як піхотинець сидить, дуже мало навіть високого класу фахівців зможуть сидіти. Як сидить умовно мужик 50 років, 45 років і так далі, як він себе поводить, з якою холоднокровністю він це робить, як швидко він вчиться і так далі. Як мотивувати? Ну, конкретно за наш батальйон я скажу, що ми в основному, повторюсь навіть, ми в основному воюємо хлопцями, які повернулись з СЗЧ, з інших частин. Наша велика перевага – те, що в нашому батальйоні вони отримують не в 5, а в 10, в 20, в 30 разів більше, ніж отримували в колишніх підрозділах. Тобто вони забезпечені радіостанціями, планшетами, тепловізорами, достатньою кількістю магазинів, достатньою кількістю спостереження. В їх нормально виводять розвідники, в них нормальне управління командирів, в них постійна доставка їжі, сигарети, в них найкраща медицина, в них там, евакуація, на НРК. От все, що ми можемо для них зробити, ми для них робимо. Вони це цінують. Тобто люди це цінують. У нас навіть, не знаю, наскільки доречно розповідати, людина з вищим офіцерським званням потрапила до нас в батальйон і був готовий піти на позиції. Тобто вище офіцерське звання, він в званні підполковника. Він сказав, я готовий йти на позицію, він вийшов на позиції, штурманув одну з позицій разом зі шквалівцями. Відсидів на позиції 2 тижні. Тобто людина з таким офіцерським званням, понятно, що він в минулих підрозділах не на позиціях сидів. Да? І він, коли повернувся, от я з ним зустрічався 3 дні тому, він коли повернувся, каже, дякую, у вас для мене честь служити в підрозділі, от, у вас так все класно сплановано, у вас взагалі бомба. І він задоволений був, і він реально готовий був далі йти воювати. Конкретно, я маю на увазі на піхотній посаді, будучи підполковником. Нічого собі.
Да, тобто це для нас показник і показник, коли ти спілкуєшся з бійцями, з бійцями ті, які пройшли вже позиції конкретно в нашому батальйоні, і чути, що для них тут набагато краще, ніж в тих підрозділах, де вони були. Хоча напрямок найскладніший. Це 100% найскладніше, що був у них за життя. Але тут їм подобається більше. Тут ми робимо все, що в наших силах для них. А, до речі, як ви думаєте, цей перехід на корпуси, він, от, наприклад, в трійку дали там бригади, вони з часом підтягнуться до цього рівня? Там, якщо в нас є підрозділи, які можна ставити в приклад, слабші підрозділи будуть рости до них? Все залежить від офіцерського і сержантського складу. Не все, так більше залежить від офіцерського і сержантського складу конкретних підрозділів. Тобто, неважливо в якому корпусі, якщо там управління корпусу – це одна історія, там якісь сильні бригади, які вже всередині є, це знову ж таки інша історія, і там нові бригади, які вони візьмуть, тобто там дуже багато залежить якраз від офіцерського складу і сержантського. Як будуть готувати людей, наскільки вони авторитетні, наскільки вони розуміючі, наскільки вони хороші менеджери, наскільки вони зможуть нормально забезпечити, наскільки вони зможуть спланувати, наскільки їм буде щастити в перші бойові виходи, в перші там бойові задачі, в перші смуги, де вони будуть брати. Тобто і доля фарту там є, звичайно. Тому... Ну, власне, мені здається, що прямо перехід на корпуси не вирішить всіх проблем, які в нас є. Це якась ще довга робота попереду. Набагато краще, ніж робити новостворені бригади. Новостворені бригади з недосвідченим командуванням, з відсутністю традицій і так далі. То, звичайно, краще оця корпусна система. Набагато краще. І, знову ж таки, найбільша перевага – це те, що люди, тобто там корпус, він вже має своїх людей, і йому дають конкретну територію. А не є території, і куди дають незрозумілі бригади. То одна, то друга, то третя. Вони один з одним зі слабкою взаємодією, скажімо так, і понятно, що це впливає на бойові дії, на взаємодію, на ефективність і так далі. Сергій, ще наостанок хочу вас запитати про перемир'я, переговори. Знову активізувався цей процес. Що військові думають про це? Чи можливе перемир'я найближчим часом? У нас були декілька днів перемир'я тут же. Понятно, що на фронті його не було. Там, подекуди знижувалася активність, подекуди навпаки збільшувалась. Ми про це доповідали. Тобто, чи буде далі перемир'я? Якщо ви мене спитаєте як військовий, я скажу, мені байдуже. Ми будемо робити те, що ми маємо робити. Треба буде воювати, ми будемо воювати. Треба буде виконувати інші задачі, ми будемо виконувати інші задачі, ті, які поставить вище командування. Якщо ви мене спитаєте просто як українця, що я думаю про перемир'я, я не вірю в те, що з Росією можливо домовитись. Ми будемо воювати до кінця. Тобто перемир'я, там, до скільки воно буде? До зими, до моменту, коли Росія знову знайде в собі сили для того, щоб атакувати з незахищених флангів, от і все. А скільки ми ще можемо воювати? Скільки воювало УПА? УПА дуже довго воювали. Питання як? Ти в Криївках воюєш, або ти воюєш на танках і все. Тобто ми воювати можемо вічно. Дякую вам.